Коротше, треба допомога. Питання до БМВістів. Не можна розвоздушити ніяк систему. Думали, може термостат, ще щось. Термостат провіряли від 12 вольт, від фена гріли. Термостат відкривається через пробку цю. Воздух виганяли, патрубки там гарячі, всі гарячі, печка дує, а на друге коло не йде. Пів радіатора тільки гарячий і все. Це випаровується цей антифриз гарячий. Що вже робити, я не знаю. Вже мільйон раз відкручували пробку, доливали, коротше, все робили і нічого толком не йде на друге коло і не відкривається термостат і все. І температура, машина нагрівається до вже 112 градусів.